Винити у світ декоративного житкового мистецтва пропонують у Центральній бібліотеці імені Толстого, де відкрилась виставка двох талановитих жінок – Віри Кишулька та Тамари Алексієнко. У в'язаних та вишитих роботах жінки показують усю свою майстерність і нагадують відвідувачам, що творчість може змінити світ на краще. Є окремий вид жінки. Це жінки-рукодільниці. Їх давно, а может быть недавно, но очень прочно затянуло мир рукоделия, ручного прикладного искусства. Такие женщины с виду совершенно обычны. Они не выделяются из толпы, учатся как все, работают как все, живут как все. Но в душе у них живет одна маленькая частичка, превращающая их в великого творца. Чого угодно і з чого угодно. Саме з цих слів Анжеліки Пенкіної, бібліотекаря відділу обслуговування Центральної бібліотеки, розпочалась презентація нової виставки декоративного житкового мистецтва і скарбниці талановитої майстрині. Для Віри Кишулько це вже друга виставка у фойє бібліотеки. Цього разу при створенні вишитих картин жінка думала про те, щоб кожна її робота містила якусь родзинку і знаходила відгук у глядача, додавала позитивних емоцій. Щоб вони теж бачили, що реалізувати себе можна в будь-якому віці. В любое время, невзирая на то, что действительно сейчас время такое, которое, казалось бы, что нас должно угнетать и все, но надо жить, выживать и стараться, ну, творить. Созидать. Прикметно, що за спеціальністю майстриня інженер-електрика з виходом на заслужений відпочинок відкрила для себе різноманітний світ рукоділля. Як жартує Віра Леонідівна, я не займаюся лише пошиттям взуття, а усі інші види рукоділля майстриня залюбки опановує. Я по суті своєї любознайка. Невзирая на мой возраст, но с тех времен и до сегодняшнего дня. Я люблю и путешествовать, я люблю и что-то поделки делать. Я могу даже, думаю, кресло переделать, если это хочется мне другой цвет или другой там дизайн какой-то. И себя нарядити щось. Та перевагу Віра Леонідівна віддала саме вишивці. Її картини різнопланові, з неочікуваними і цікавими сюжетами. У художественної вишивки є іголка і ніть. Ніть може бути різна. Є прості ніті, глибини, там є шерстяні. Я люблю вишивати більше шерстяними нитками. Ну, для мене це більш живий матеріал, що він більш об'ємний. Тамара Алексієнко з 20 років любить в'язати, та буденні клопоти про сім'ю не давали змогу поринути з головою у цей вид рукоділля. З появою вільного часу почали з'являтись і оригінальні в'язані речі, які дуже швидко знаходили своїх господарів. Ізділля в основному я в'яжу як подарки. У мене вдома практично вже нічого немає, у мене все. Я люблю подарить подарки, поэтому это изделия все друзей, подруг, дочери, сына, сватов. Поэтому я собрала их практически. За всіх міст їх зібрала. Любов до рукоділля цілком поділяють і гості заходу. Виявили, що серед поціновувачів вишивки чимало тих, хто досконало володіє голкою і тому може дати оцінку виставленим роботам. Виставка дуже цікава, роботи філігранні. Цікаві тим, що дрібний хрестик, їм складно вишивати. Я вже давно вишиваю і знаю, що це таке. Але не хрестиком, а гладдю. Ну, дуже цікаво, дуже. І дякую, що в такий чудовий зимовий день люди знайшли змогу прийти сюди і побачити. На кожній виставці знаходиш щось нужне. Что-то красивое и именно лично для меня что-то остается в памяти. А потім я стараюся це як-то вже в своїй роботі приміняти. Гості презентації заряджаються позитивною енергетикою від робіт і від самих майстринь. Організатори виставки закликають усіх долучатися до створення рукотворних шедеврів і обов'язково виставляти їх на широкий загал. Вибирайте самое приглянувшееся вам дело и начинайте творить, потому что каждая женщина по своей натуре созидательница, каждая женщина хранительница. Так что давайте ценить себя, любить себя, созидать, создавать новые шедевры, украшать жилища, радовать людей и выставляться в библиотеке Толстого. Помилуватись роботами може кожний охочий. Виставка працюватиме до 12 лютого.